На Суспільному Волинь новини у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Робоча група при облдержадміністрації обстежила діяльність Володимир-Волинської птахофабрики. Про це Суспільному розповів начальник відділу управління екології та природних ресурсів Юрій Козлов. З його слів, працівники Держекоінспекції встановили, що в дозволі на викиди забруднюючих речовин у повітря відсутні поля фільтрації як джерело забруднення. Поля фільтрації, якими вони користуються, вони не мають на те відповідних дозвільних документів, на їх використання. Вони розташовані на території 2,5 гектара, але в складі земельної ділянки 4 гектара. З цільовим призначенням ведення сільського господарства, виробництва. Що є порушенням статті 96 Земельного кодексу України використання земель за цільовим призначенням. Тобто вони мали б припинити так? Вони мали б припинити так, якби. Ну або ж, можливо, змінити там цільове призначення. Депутати обласної ради ухвалили звернення до президента та голови Верховної Ради України щодо формули Штайнмаєра. Це питання розглянули першим на 25-му пленарному засіданні сесії Волинської обласної ради. У тексті звернення волинські депутати просять президента та Верховну Раду розірвати дипломатичні відносини та всі міжнародні договори із Росією, укласти двосторонні угоди з США та Великою Британією про військову допомогу Україні, запровадити воєнний стан у прифронтових територіях, вибори провести після повної деокупації. Після розгляду звернення перейшли до голосування. Свої «за» віддали 48 з 54 присутніх депутатів. Утрималися двоє, четверо не голосували. Більшість обласних рад Західного регіону України і такі ради, як Херсонська, Сумська, Кіровоградська, висловили свою позицію з приводу так званої формули Штайнмаєра, яка була запропонована в результаті Мінських угод як компромісний варіант Штайнмаєра Путіна. Я б так ще цю формулу назвав. І вона виникла не сьогодні і не вчора. Вона виникла ще при минулій владі. Висловлюємо категоричну незгоду зі спробами центральної влади зреалізувати згубну для української держави так звану формулу Штайнмаєра, якою, відповідно до Мінських угод, вводиться особливий статус Донбасу. До мене приходили протестувальники з вимогою того, щоб робити позачергову сесію з даного питання. Мною було прийнято рішення не робити позачергової сесії, про що мені Сергій Іванович сьогодні у своїй доповіді зауважив. Обґрунтовую чому. Через те, що вважаю, що в даному випадку ситуація могла набути настільки критичної маси, що ми не розуміли би, система взагалі працює тоді, коли вона збалансована, коли вона в єдності і коли йде конструктив. Обґрунтування було таке, що я дала можливість висловитися всім на черговій сесії. Сьогодні об 11-й годині біля облдержадміністрації має відбутися акція учасників акції протесту «Ні капітуляції». Про це Суспільному розповів один з координаторів Волинського комітету протидії капітуляції Андрій Дьяченко. З його слів, присутні будуть передавати виконувачу обов'язків голови облдержадміністрації звернення до Офісу президента. Вони вимагатимуть, щоб Зеленський зібрав регіональних представників штабів протидії капітуляції і пояснив свої подальші дії щодо імплементації формули Штайнмаєра. На вулиці Потибні, 105 у Луцьку вірменська громада будуватиме храм. Його зведуть поблизу знаку, спорудженого в пам'ять невинних жертв вірменського народу. Як розповів кореспондентам Суспільного голова громади Нишан Антонян, міська рада погодила містобудівні умови. Зараз розробляється проєктна документація. Це вулиця Потибні, 105 у Луцьку. На земельній ділянці розміром 37 соток релігійна громада Української єпархії Вірменської апостольської церкви планує звести храм, розповів її керівник Горка Рібян. На місці будівництва встановлено знак пам'яті невинних жертв вірменського народу. 23 квітня встановили в честь геноциду. З Армені привезли. Управління містобудування та архітектури Луцької міськради 11 жовтня затвердило містобудівні умови, каже заступник головного архітектора Андрій Мароняк. Згідно з документом, як виглядатиме храм, з яких матеріалів його збудують, визначатимуть замовник і проєктант. У містобудівних умовах, які віддає архітектура,
Лише зазначена висота будівлі, що це має бути 21 метр, і відсоток забудови, що це відсоток 60% від території, яка виділена під це будівництво. Ділянка є, ну, звичайна, можна так сказати. Історично там розміщувався така історична назва «Колгоспний ринок», де продавали овочі, тварин і такі інші речі. На сьогоднішній день в цьому вже відпала необхідність. У нас був вже проєкт, але коли ми зробили геологію, оказалося, що тут земля, насипні землі, бо тут по діагоналі території проходять два великих потужних водогіни, там по 50 сантиметрів діаметром. Тому зараз, після тих виконання робіт по геології, вже є розрахунки щодо висоти, товщини, фундаментів, бо це так не так просто. Крім того, зараз ведуться проєкти по конструктиву, які навантаження будуть на фундамент. То все, ми надіємося, що десь за недільку-дві вже будуть готова проєктна документація. Зі слів голови вірменської громади Нішана Антоняна, розпочати будівельні роботи планують середини листопада. По нинішнім меркам вона не дуже велика, бо громада не така потужна, не те саме. Вона десь порядка розрахована на, ну, так будемо казати, на 100 особ. Це буде перша на Волині церква, що належить вірменській громаді, каже Нішан Антонян. Нині в області мешкає 200 родин вірмен. 70 з них – це жителі Луцька. Світлана Павлова, Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. Це уся інформація на цю годину. Ранок на Суспільному триває. Побачимося о 8:00.